Друзі і прийдри, замість сьогодні ми, звичайно, вже будемо знову будувати наш світ. Ну, ви бачите, вже розвився наш Game Hero Coherent. Дивіться, який він вже великий. Дивіться, хто сильніший, яка сильніша країна? Ага, вона доволі сильна. А тут ну, вона число більше чуть-чуть. А, от тут 24 населення, а тут 21 населення. Треба, щоб все більше було населення на цій от країні. Так тепер скільки населення? 23. Ще робимо людей. Оп-оп-оп-оп-оп. Кіп'єру Кахелен буде ще кращою країною, ніж оця от країна. Так, тут вже... Оп! А тут же 41 населення, тут тільки 25. Ну, Кіп'єру Кахелен виграє. Так. Добре. І країну ми, звичайно, вже хочу цю от країну переназвати. Вона буде називатися Грі, давайте. От так от. Грі. Грі буде називатися наша країна. А ми будемо будувати нові країни і так далі. Давайте, починаємо будувати. Тут нову країну будуємо. Тут буде теж така от. Тут буде теж країна. Оце вся земля, це буде одна от країна. Це буде Гінхіру Гехіру вас. Такі схожі у нас країни. Оп. Так. Ароїс. Ні, не Ароїс, а Гімхіру Гехехіровес. Гімхіру Гехехіровес. Написали. Ось. Гімхіру Гехехіровес. Нехай же країна... Ой, нам... А як вони будуть розвиватися? Я не розумію. Як вони будуть розвиватися, якщо їм потрібно дерево? А як вони будуть розвиватися, якщо туди дерева нема? Ну, дивно, нам треба, щоб вони якось розвивалися. Давайте будемо їм щось виросте, отак от буде. Ні, їм зробимо звичайну землю. От не таку от землю, тут звичайна земля буде. Але ж треба ж тут дерево виросло якесь. Як же вони тоді будуть розвиватися? Так, і щоб. І давайте отут зробимо для них доступ до Гімхіру Гехеленду. Ей. Добре, я знаю, що треба робити. Беремо. Зараз чекайте. Беремо. Оп, отак от робимо. І робимо доступ до Гімхіру Гехеленду. Зараз ми це зробимо. Оп. Робимо доступ. От такий от доступ буде ось. От такий от нас світ поки що виходить, і вони вже можуть йти на іншу країну. Ось. А ти куди пішов? Вони можуть добувати там дерева. І тут їм більше землі такої зробимо. О, дивіться, тут теж у них буде. Давайте. Оп. От так. Дивіться, оп. А тут чуть дерева будуть рости. Дивіться, так. От така от поки що у них країна маленька. Зараз все тут буде в землі, от так. О. От тепер тут, отут вони вже реально можуть щось добувати. Я їм зробив хоч якісь дерева. І вони переходять на Гімхіру Гехеленд. І хочу вам сказати, що тут буде... Давайте, беремо це, ні, це не буде не Грі, а інша країна, Україна це буде. Давайте, Україна. От така тут країна теж, Україна буде. А тут Гімхіру Гехеленд. Дуже так багато тут країн вже.
О, тут буде доступ до от сюди, вони будуть тут. Ні, до Гімхюрґ Хаван доступ не буде. Тут буде доступ до іншої країни, України. Ясно? І потім вже ми переходимо на цю от землю та до мільйон мухоморів, які зараз треба звідси правильно брати. І країну зробити більшою. Як це тоді буде країна називатись? Як ви думаєте? Давайте тут будемо робити. Тепер знову беремо землю. Населяємо тут все землею і будуть тут нові люди. О. Тут буде доступ до цієї країни, буде доступ до іншої країни. Так, я скоро зроблю вже так багато країн тут, що все буде класно навіть. Вам не так просто, такі от маленькі країни тут будуть, а великі доволі. Звичайно, дощ чуть-чуть давай, щоб тут росло щось. О, будуть рости дерева за допомогою цього дощу. О, а тепер робимо вже людей. Ну що, люди? О, тут вже бачите, дерева ростуть, а тут ми вже будемо робити правильно, правильно, ну, країну. Опа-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 
А тут будуть такі от люди, і ми поки зробимо. Так, а ця країна буде називатись, давайте, Америка. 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 От, Америка. Америка тут не буде. Америка теж буде розвиватись і мати доступ до Гімхіру Гхіленду. Так, а отут буде. Стоп, а ого, скільки тут країн? Дивіться, ого, скільки я країн зроблю за цей весь час. А тут буде яка країна? Як ви думаєте, друзі? Так, а ми, звичайно, зараз зробимо. Давайте ми тут теж заспавним людей. Оп, о, давай. Оп, дощику чуть-чуть. І тут же, звичайно, країна. Як ми назвемо суто оцю от країну? Як ви думаєте? Я не знаю, як її назвати. Ну, придумаємо щось. Так, цю країну я не знаю, як ми назвемо. Давай, отака от буде країна. О, тут. Дивіться, як вона розвивається. Тут. А Америка теж розвивається, дивіться, Америка. Так давайте тоді тут дощу ще довиємо. Оп-оп-оп-оп-оп. Дощ, дай, дерева будуть рости. Дивіться, дощ. І дерева будуть рости. Тут мало дерев, до речі. Їх тут дуже мало, друзі, їх тут дуже мало. І ми будемо далі, звичайно, створювати цей світ. Розумієте ви мене? Давайте тоді це і реально будемо робити. Створювати далі світ. А ви підпишіться, будь ласка, на мій канал. Ясно? І що вам не було так нудно, звичайно, в цьому відео буде музика. Яка зараз була. Звичайно ж, і яка зараз точніше іде. Ну добре. А я подумаю, чи ставити сюди музику, чи ні. Ясно. От тут так будуть рости дерева, населяємо дощ. Тут вже буде. А тут же теж розвивається, дивіться, країна. Дайте їм теж чуть-чуть налим. О. А подивимося тепер за Гімхіру Гхіленду. О, це класно. І давайте же, звичайно, зробимо новий доступ Америці до іншої країни, звичайно. Ну і ми маємо це зробити, це дуже важливо. Оп, зробили доступ. Тепер до іншої країни робимо доступ. Ясно, друзі? Ясно, ви мене зрозуміли.
А мы будем далее будувати. Ясно. Так, це вроді Америка, вже забув. О, це дійсно Америка. Дійсно Америка теж розвивається. Лешуово теж розвивається. Україна розвивається. Дивіться, як вона вже розвивається. Кірка Хелен теж розвивається. Хочу вам це сказати. А ми далі будемо будувати все більше і більше країни або цивілізації. Доки ми не збудуємо всі цивілізації. Добре, ми не будемо дати всі цивілізації, але ми збудуємо сьогодні дуже багато цивілізацій, країн і так далі. А ми зараз будемо шукати. Оп, о. Так, давайте зараз сюди на землю. Ось. Ось так, от один одним будуть, вони будуть як гості, а тут теж землю робимо. Тут додатково буде місце для цієї країни. Країн тут доволі такий великий, ви це розумієте? О. Стоп, де що там робити ще землю, якщо ви вже її зробили? Ну, нам зараз не до цього. Нам треба робити вже нову цивілізацію або країну. Єр, ви це розумієте? О. Опа, опа, опа-па-па-па-па. Тут теж робить прохід на цю країну. І як же буде називатися ця країна? Я вже не знаю просто. Вже зробив скільки країн і не знаю, як їх назвати. Але ми зараз не до цього. Нам зараз треба збудувати реальну країну. Новеньку країну, яка буде населена теж отак от. Ой, я здесь не то зробив. Так, нам чуть-чуть. Я здається, серйозно зараз не то зробив. Де що ми мали? Опа, гейзер! Так, а тих людей так вдився на населення цієї країни. Тоді вони сюди не підуть. І царів мають бути. О, а це що таке? Шар культур показує зоди культур. Добре. Дивіться, скільки ви вже країн зробили. Це один, два. Авакона. Що за така? Тут що, хтось ще одну країну придумав. Я навіть не придумав нову країну тут. Авакона якась. Авакона. Я такий, ніби вже всі, все населив. Ну, майже все. Друзі, давайте вже закінчувати, бо ми реально вже багато цивілізацій зробили. З вами був Нім Хіро. Всім па-па!